Протягом минулої доби російські війська обстрілювали мирних жителів та цивільну інфраструктуру. Щонайменше 10 прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. У Куп'янську внаслідок ворожих ударів пошкоджено адміністративну будівлю, гаражі та автомобілі. Сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району руйнувань зазнала будівля швидкої медичної допомоги. У селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району отримали поранення 53-річний чоловік та 57-річна жінка. Госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Обстрілом серйозно пошкоджено будівлю закладу освіти. У Вовчанську-Чугуївського району ворожий снаряд влучив у приватний будинок. Загинув чоловік. На деокупованих територіях області триває гуманітарне розмінування. За добу знешкоджено 89 вибухонебезпечних предметів.